воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Господу! Присядьте! Ви знаєте, ми сьогодні утверджуємо і говоримо не один раз це слово. Ви знаєте, ми не один раз сьогодні для світу і для себе повторяємо, що Христос воскрес. І свого часу воскресне кожний із нас. Слава Йому! Тому що якби не Христос, яку би надію сьогодні мала людина, брати і сестри? Якби не Господь, яку би надію сьогодні людство мало перед Божим лицем? Ми знаємо, наскільки великий, могутній, святий Господь, правда, і обитає де? В неприступному світлі, правда? А людина на землі. Ви знаєте, я не раз так роздумував, дивився, був такий випадок, такий великий акваріум, і там плавало дуже багато різних риб. І я собі так подумав і кажу: Господи, а ми ж так само, як ті риби, на тій землі. Знаєте, десь отам низенько, а над нами є Господь. Слава Господу. І сьогодні ми маємо таку велику радість, коли читаємо перше послання до коринтян, браття висвітлили, ви знаєте, написано, апостол Павло каже такі слова. І коли це тлінне зодягнеться в нетління, і смертне зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово, написане, смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. А Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отож, браття мої любі і сестри, завжди в ділі будьте міцні і непохитні, збагачуйтесь завжди в ділі Господньому, знаючи, що праця ваша немарна перед Господом. Слава Богу! Ви знаєте, брати і сестри, я так слухаю Слово Боже, ми сьогодні це все Слово Боже знаємо. Ми його нагадуємо для себе, освіжаємо в своїй пам'яті, щоб підкріпити віру нашу. І ми сьогодні Слово Боже читаємо як образи, брати і сестри. І в тому Слові Божому є образи для нас, як позитивні, так і негативні. Правда? Це як приклади. Приклади для нас. Ось так треба робити, а ось так не треба робити. І я сьогодні буду читати одне місце, це буде Євангелія від Івана. Так, вибірково, декілька місць прочитаю весь текст, а потім підсумуємо так в одній думці. Це буде 13 розділ слова Ісуса Христа, 33 вірш Євангелія від Івана. Діти, недовго вже бути мені з вами. Ви будете шукати мене, але, як я казав юдеям, куди я йду, ви не зможете прийти. Так і вам я кажу тепер. Нову заповідь даю, я даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Потому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Симон Петро сказав йому: Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів йому: куди я йду, ти не можеш тепер за мною йти, але потім підеш за мною. Петро говорить йому: Господи, чому ж я не можу йти за тобою тепер? Я покладу життя моє за тебе. І Ісус відповів: ти покладеш життя твоє за мене? Істинно, істинно кажу тобі, ще півень не заспіває, як ти зречешся мене тричі. Читаємо далі. Це буде вже 20-й розділ. У перший день, з першого вірша, у перший день тижня прийшла до гробу Марія Магдалина вранці, як ще було темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. Отож біжить і приходить до Симона Петра і до другого учня, котрого Ісус любив, і каже їм: взяли Господа з гробу, і не знаємо, де поклали його. Негайно Петро вийшов і другий учень та пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але другий учень біг швидше за Петра. І він прибіг перший до гробу.
І нахилившись, бачить, лежать пелени, але не ввійшов. Тоді Симон Петро приходить слідом за ним і ввійшов в гріб, бачить пелени, що лежали там. І хустина, яка була на голові його, лежала згорнена не з пеленами, але осторонь в іншому місці. Тоді ввійшов і другий учень, котрий перший прийшов до гробу, і побачив, і увірував, бо ще не розуміли з писанням, що він має воскреснути з мертвих. Третє місце читаю вибірково. Перший вірш 21-го розділу, ця сама Євангелія. Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіяцького, а з'явився так. Були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської, обидва сини Завидеєві і двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І пропускаю нижче. Він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна і піймаєте». Вони ж закинули і вже не могли витягнути сіті через велику кількість риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь». А коли Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся у море. І останнє місце. Коли вони снідали, Ісус говорить Симону Петру: «Симоне Йоне, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Він відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси ягнят моїх». Слава Господу! Такі вибіркові місця. І я думаю, брати і сестри, що ми зрозуміли, за кого я буду проповідувати. Один з учнів Ісуса Христа, до якого колись він сказав, каже: «Ти є камінь. Петро, ти є камінь, і на цьому камені я збудую церкву свою». Хоч ми знаємо, що слово говорить, правда, що Господь Ісус – це основа покладена. Богом Отцем покладена, і на ній будується і вкладається вся будівля стройно, яка є церква Христова. Але чомусь Ісус виділив оцього Петра, ви знаєте, він вибрав 12 учнів, і по-особливому на цього Петра звертав увагу. І замітьте, це був один з таких учнів найближчих до Ісуса. Завжди був біля Ісуса Іван, завжди був Петро і завжди був Яків. І ви знаєте, цей учень, він був настільки ревний, можна сказати, настільки сміливий, настільки відважний. Ви знаєте, він перше, можливо, ним рухали якісь діла віри, а потім вже він собі осмислював. І ви знаєте, сталася така подія. Ісус каже: «Я піду, і ви будете шукати мене». О, Петро, ти не знав, куди йде Ісус. Ти не знав, що його чекає Голгофа. Брати і сестри, ми зараз тільки можемо усвідомити, яка велика боротьба була там. Коли ми розуміємо, що на плечі Господа лягли усі гріхи, усіх людей, усіх часів і народів. Уявіть собі. Яка велика боротьба, коли восстали всі сили ада. Коли лукавий кинув всі свої сили, аби тільки не звершилось спасіння. І через людей говорить: «Зійди з Христа, і ми повіримо». Скажіть, звершилося без спасіння, якби він зійшов? Не звершилося. Він проявив би свою, ви знаєте, таку природу божественну, понад силу людську. Але він був в тілі. І особливо, щоб перемогти на Христі, отаким способом не зійти з Христа, брати і сестри. Коли ми читаємо Євангеліє, коли він помер, написано, що в серці землі перебував 3 дні. І духом нечистим, заключеним, ви знаєте, в узи, було проповідуване Євангеліє спасіння. І тим душам, які нечистиві, було проповідуване Євангеліє спасіння. Якби ти, Петро, знав, куди він іде, ти би не задавав питання: «Господи, а куди ти йдеш? Я піду за тобою, Петро, ти не розумієш, куди ти підеш? Велика боротьба, велика війна, ви знаєте, велика битва, де стався перемогою Божий Син, наш Господь, Ісус Христос». І він далі каже: «Але ти підеш за мною потім». Після мого воскресіння,
Коли ти покаєшся в гордині своїй, в самовпевненості своїй, коли ти приймеш моє ярмо, ти підеш. І в іншому місці каже, ти коли навернешся, Петро, утверди братів твоїх. І ви знаєте, така подія сталася. Приходять жінки і звіщають звістку, від якої учні, напевно, вони були ошелешені. Кажуть, немає в гробі його. Вчора поклали, а сьогодні в гробі немає. Величезний камінь, важкий камінь, відвалений гріб порожній. І вони бігом біжать. І ви знаєте, ще раз показує характер Христа оця картина. Іван, який біг з ним, Іван про себе пише, автор цього Євангелія, він не війшов, ви знаєте, туди в цю печеру, в той гріб. Можливо, якийсь трохи страх був в серці. Може, сумнів, не пише автор, але каже, не війшов. А Петро, не роздумуючи, ви знаєте, він пішов туди. Не знаючи, що він там побачить і що він там застане, він входить в цю печеру і знаходить пелени, ви знаєте. Але цікава, брати, річ написана, і сестри. І учень другий війшов і увірував. Не написано, правда, за Петра, що він увірував. Бо такий твердосердий, можливо, оцей Петро був, він же ж камінь. І ви знаєте, коли біля нього не стало Христа, коли він відрікся, я не читав це місце, ми його всі добре знаємо, він не пішов на манівці, він не почав грішити. Але по своєму переконанню він пішов робити те, що вмів робити найкраще. Він каже, я йду ловити рибу, він був рибак. І ви знаєте, написано, що будучи професійними рибаками, правда, вони працювали цілу ніч, багато дорослих чоловіків, я прочитав. Два човни, брати і сестри, я думаю, було декілька сітей, можливо, одна, можливо, дві, можливо, декілька, працюють цілу ніч. І ви знаєте, результат який? Голодні, холодні, Петро нагий, а човен порожній, риби немає. І ви знаєте, він згадав, можливо, в своїх думках, я думаю, як кожна людина, він собі думав, як я був з Христом. Коли я ходив з Христом 3,5 роки, скажіть, нужда була в учнів? Не було нужди. Вони мали хліб, вони мали до хліба всяку поживу, вони не мали нужди в одежі, вони не мали нужди в обуві. Ви знаєте, їм добре було. Вони бачили чудеса, вони сповнялися силою, вони щось робили, вони були потрібні, їм було добре. А тут світає, голодні, жити якось далі треба. Працювали безрезультатно, без Господа. І ви знаєте, коли вони побачили цього Ісуса на березі, оцей учень, який любив, він серцем, напевно, відчув. Він почув той голос, він побачив поведінку, він оці всі риси, ви знаєте, вони в нього настільки закарбувалися в серці, і він говорить до Петра, Петро, це ж Господь. І Петро ще не вірить, ще не вірить. І він вибігає на берег і бачить дійсно, що це Господь. Вже не було того пилу, тої гордині, брати і сестри, не було лишніх запитань не Ісус питає, чи ти любиш мене більше, як оці? Ви знаєте, якби так зараз хтось запитався мого товариша, ми би, люди віруючі, правда, нам було б обідно, ну як він більше любить, як я? Але учні, написано про них, що вони мовчали. Це було нормально, бо це сказав Господь. Петро, ти любиш мене більше, як оці, друзі твої? Так, Господи. Каже, я люблю тебе, ти знаєш. І він так 3 рази запитався і засумував Петро. Ви знаєте, в серці сталася переміна. Інший Петро народився, брати і сестри. І каже, Господи, ти все знаєш. Ісус каже, паси овець моїх. Сталася перемога там на Голгофі, я зачитав, Ісус переміг смерть. Ісус переміг ад. Ісус переміг всі сили
демонські брати і сестри, і поставляє Петра, і наділяє їх вірою, пізніше наділяє силою Духа Святого. І далі ці слова, які він сказав, а потім ти підеш за мною. І ви знаєте, ми знаємо кінець апостола Петра, який сказав в смиренні свого духа, каже, я недостойний бути розп'ятий так, як Господь. Його теж розп'яли, брати і сестри. Але його розп'яли вверх ногами. Ви знаєте, така історія учня, але дорога його, Господь бачив цього учня. Брати і сестри, він сьогодні бачить кожного з нас, він бачить мене і вас. Сьогодні дуже багато людей, ви знаєте, можливо, як той Петро. Вони знають, що робити, вони все вміють, їм все відомо, їм не треба нічого казати, ось так, як вони роблять, так правильно. І приходить в життя Господь. Ви знаєте, часом попускає, як тому Петру, щоб показати, що він в гордині своїй без Бога ніщо. І він зрікається. Перед ким? Не перед воїнами з мечами, брати і сестри, проста служанка прийшла. І з того Петра, такого ревного, сміливого, немає сліду. Він відрікається. Але Господь, не був би він Господь, брати і сестри. Він приходить в життя його, в життя Петра. Він приходить сьогодні в життя наше. Багато хто, хто так, знаєте, ревно ревнує, можливо, і часом помилок багато робить. І каже, чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? І ви знаєте, часто буває, нам немає що сказати. Ми часом, як той Петро, опустимо голову, кажемо, Господи, ти все знаєш. Хай Бог нас благословить, я читаю останнє місце, яке є записане в книзі того ж самого Петра. Не того Петра, який був, ви знаєте, там в приторії. Не того Петра, який був при озері Тиверіяцькому. Не того Петра, який був біля гробниці, а великого апостола Петра, який був утверджений Господом. І він говорить таке слово. Це буде другий розділ, перше послання Петра. З шостого вірша написані такі слова. «Бо сказано в Писанні, ось я кладу на Сіоні камінь вибраний, наріжний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Отож він для вас, віруючих, коштовність». А для невіруючих – камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним каменем і каменем спотикання та скелею спокуси. І об нього вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони і призначені. Але ви – вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас – з темряви в дивне своє світло. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Господь покликав нас усіх в світло, брати і сестри. І ви знаєте, апостол Петро тут ставить нам таке, ну, можна сказати, завдання, яке дав Господь. Він не ставить, він нагадує нам, щоб звіщати того чесноти, хто покликав нас з темряви в дивне своє світло. І хай Господь нам в тому допоможе. Ви знаєте, я пару днів назад розказував одну притчу, така не біблійна притча, але вона актуальна, брати і сестри, в нашому житті, я її нагадаю. Ви знаєте, на високій скелі було гніздо орла, і він постійно пролітав десь там над деревами, де було гніздо ворони. І та ворона, вона постійно дивилася на того орла, в її серці була заздрість. Ви знаєте, і та ворона один день в своїй заздрості, що вона робить? Вона підлетіла до орла, залетіла зверху, сіла йому на спину і почала його клювати в голову. Ви знаєте, орел не почав з нею змагатися, він почав підніматися вище, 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 вище в небо, і там, де вже майже нема кисню, ворона в такій атмосфері жити не може, брати і сестри. І вона просто звалилася з того орла і впала на землю. А орел, він покликаний для того, щоб літати в висоті. Ця горда птиця.
Він собі полетів далі, не звертаючи увагу на ворону. І ви знаєте, кінець притчі, суть така, що ворона, вона ніколи не зможе бути орлом. Як би вона не заздрила, що би вона не робила, вона ніколи не стане орлом. Але орел може опуститися до рівня ворони, правда, брати і сестри? Якби він почав там з вороною змагатися, клювати її, якось дряпати там, захищатися, він би уподібнився тій вороні. Отак, брати і сестри, часто ми є віруючі люди. Ми живемо серед людей, які не знають Бога. Часто буває так, брати і сестри, що ми опускаємося до рівня отих ворон. Але я нагадав, апостол Петро каже, ви рід вибраний царственне священство. Покликані для того, щоб звіщати чесноти того, хто вас полюбив і викупив. І якщо нас Господь знайшов, брати і сестри, то, як написано, навіть коли немає сил, орел він обновляється в силі Господі свому. Хай нам Господь поможе, щоб ми дійсно приносили плоди для Господа нашого і були ревними в служінні для Нього. Йому хай за все буде слава. Амінь. Пане, помолимся.